З 1 жовтня розмір мінімальної заробітної плати зросте з 6500 гривень до 6700 гривень. На цій підставі і проводився перерахунок мінімального розміру пенсії за віком громадян, які досягли 65 років і мають страховий стаж чоловіки від 35, жінки від 30 років. З жовтня місяця ця сума становить 2680 гривень. Також хочу зазначити, що для осіб, які досягли даного віку і мають необхідний стаж, але продовжують працювати або, наприклад, займаються підприємницькою діяльністю, такі перерахунки їм будуть проведені після того, як вони звільняться з роботи. Також з 1 жовтня громадянам, яким виповнилося від 70 до 75 років, встановлюють доплату до 300 гривень. Тетяна Хилик повідомила про встановлення мінімального розміру пенсії. Запроваджена додаткова гарантія пенсіонерам, яким виповнилося 70 років, які отримують пенсію за законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і мають знову ж відповідний страховий стаж у чоловіків 35 років, у жінок 30 років. Для такої категорії осіб встановлено мінімальний розмір пенсії на рівні 3 тисяч гривень. З 1 жовтня 2022 року зростуть і мінімальні розміри військових пенсій по інвалідності. Збільшені мінімальні розміри пенсійних виплат особам, які являються особам з інвалідністю. І якщо говорити про їхні мінімальні розміри пенсії, то для осіб з інвалідністю внаслідок війни мінімальний розмір пенсії буде встановлено від 4396 гривень до 6532 гривень 50 копійок. З 1 жовтня пенсійний фонд проводить виплату субсидій, а з 1 грудня – і нарахування, і виплату. Начальник управління Олександр Супряга зазначив, подібні зміни впроваджені для якісного обслуговування громадян. Органи пенсійного фонду працюють за екстериторіальним принципом призначення пенсії, тобто людина, незалежно від місця реєстрації, звертається в будь-який сервісний центр на території України і подає документи, і пенсія призначається. Саме за таким принципом на сьогодні хочуть реалізувати і планується реалізація саме по субсидіях. Крім того, внутрішньо переміщені особи також можуть оформити субсидії, навіть якщо вона зареєстрована за місцем проживання. Тут вона може орендувати житловий будинок, надати договір оренди такого житла. І це вже їй дає право, знову ж таки, враховуючи її майновий стан, її дохід, претендувати на субсидії. Тобто тут обов'язковою умовою, що тут вона офіційно повинна винаймати житло. За детальною інформацією щодо перерахунку пенсій та порядку отримання субсидій можна звернутися на гарячу лінію 0800 504 801. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».